Навіщо кулінарили на МКС, яка алкогольна аварія сталася в Каліфорнії та як вдалося почути голос мумії, яка жила 3000 років тому? Про це та інше далі в нашому огляді. Усюди, крім Піднебесної, у світі почали відзначати китайський Новий рік. Одним із перших святкували австралійці. У Сіднеї влаштували традиційний фестиваль. Відкривали його карнавалом і танцями з драконом. У Мексиці та на Кубі святкування організувала місцева китайська спільнота. Частували стравами азійської кухні і вправлялися у східних бойових мистецтвах. У самому ж Китаї масові гуляння і урочисті заходи заборонили через спалах коронавірусу. Тим не менш, тижневі вихідні для мешканців країни не скасували, адже Новий рік за місячним календарем – найважливіше в Азії свято. Воно символізує початок весни. Понад 350 тисяч літрів червоного вина вилилося в місцеву річку округу Сонома в Каліфорнії. На тамтешній виноробні розпочали службове розслідування. За попередньою інформацією, у змішувальному резервуарі випадково відчинилися двері. Повідомлень про масову загибель риби у водойми поки що не надходило. Втім, захисники природи побоюються, що внаслідок збільшення кислотності води в річці почнуть гинути комахи, якими живиться риба. Тим часом у виноробній компанії збитки від вилову вина оцінили в мільйони доларів. Неземні ласощі. На Міжнародній космічній станції уперше спекли печиво. Куховарити взялися астронавти Крістіна Кох та Лука Пармітано. Так вони хотіли випробувати, як працює пічка на МКС, аби у майбутньому використовувати її для довгих космічних перельотів. Космонавти випекли 5 пряників та відправили їх на Землю у капсулі космічного апарату SpaceX. Кажуть, на випікання у космосі потрібно в 5 разів більше часу, аніж на Землі. Тепер позаземну випічку ретельно вивчають у лабораторії НАСА, щоб з'ясувати, чи безпечно для здоров'я вживати приготовлене в космосі. До Землі летить велетенський астероїд. Космічне тіло діаметром завбільшки майже кілометр. В НАСА непроханого гостя з космосу вже назвали потенційно небезпечним для нашої планети та видали відповідне попередження. Найближче до Землі гігантський астероїд підлетить 15 лютого. Утім, відстань до нашої планети становитиме в 15 разів більше за шлях до Місяця. Тож хвилюватися не варто. Науковці Лондонського та Нью-Йоркського університетів відтворили голос стародавньої мумії – жреця Нес'ямуна, який жив при фараоні Рамзесі XI понад 3000 років тому. Мумії зробили комп'ютерну томографію, за результатами якої створили 3D-модель мовного апарату жреця та підключили динамік. Мумія видала щось середнє між англійськими словами «поганий» та «ліжко». Уперше експеримент з відтворення голосу мумії зробили 3 роки тому. Тоді вдалося почути голос людяної людини, яка жила в Альпах понад 5000 років тому. Непроханого чотирилапого гостя на своєму робочому місці виявила докторка антропології Австралійського національного університету в Канбері Брі Блейман. Коли жінка зайшла до кабінету, то побачила розгардіяж та самого винуватця – маленького посума, який заховався на столі за комп'ютером. З'ясувалося, що тваринка потрапила до кімнати, провалившись через стелю. Операція з виманювання чотирилапого до принесеної клітки тривала понад 2 доби. Однак посум не спокусився ласощами і, зрештою, сам залишив офіс.